Міського голову Полтави Олександра Мамая ледь не задушив розлючений натовп. Сталося це після сесії міськради. У залу зайшли майданівці і разом із частиною опозиційних депутатів затисли того в кутку. Обсипали гречку, яку він роздавав людям на місцевих виборах, ухопили за горло і почали вимагати піти у відставку. Писати заяву під тиском Мамай категорично відмовився. Нарешті люди вирішили кабінет опломбувати, мера від обов'язків усунути. Депутати Дніпропетровської міськради майже одностайно підтримали імпічмент Януковичу, засудили прояви сепаратизму і перейменували площу Леніна на Героїв Майдану. А сам мер Іван Куличенко оголосив про вихід з Партії регіонів. Це сталося уже після сесії на вулиці перед майданівцями. Іван Іванович, ви член Партії регіонів? Да. Здайте квиток! На коліна! На коліна! Зараз не питання не в тих людях, які в тій партії. Проблема в тому, що достали, сформували таку систему, що в ній і вам було погано, і мені було погано. Тільки не робіть мене крайнім в цьому, що я до цього довів.